ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. Людмила Мороз працює сьогодні за звукорежисерським пультом. Громадська організація «Центр розвитку Пангея Ультіма» продовжує активну співпрацю з Європейським корпусом солідарності, програмою Європейського Союзу, що підтримує молодіжне волонтерство. Тож сьогодні впродовж ефірного часу говоритимемо про його розвиток та значення, обмін досвідом та важливість розмовних клубів. Гості студії – супервайзерка волонтерів міжнародних волонтерських програм у громадській організації «Центр розвитку Пангея Ультіма» пані Ольга Зайковська і представники Нідерландів Шарлот Спірінг і Девід Мельс. Я вас вітаю в нашій студії. Welcome to our studio. Дякую. Почнемо з вас, пані Олю. Отже, завдяки залученню міжнародних волонтерів у вашій громадській організації жителі Вінниці сьогодні мають можливість долучатись до вивчення мов інших держав, до їхніх традицій, до їхньої культури. Яке значення, на вашу думку, має подібна практика такого міжнародного волонтерства? Наскільки вона сьогодні у Вінниці затребувана? Я думаю, це дуже важливо, тому що, як на мене, основною проблемою України, чому ми не є такими привабливими для туристів, є те, що дуже низький рівень володіння іноземними мовами. Коли туристи сюди приїжджаються, вони натикаються на цей мовний бар'єр, багато стресів для них. І вивчення нашими громадянами іноземних мов робить Україну більш привабливою для туристів. Так, до того ж, наші іноземні волонтери популяризують Україну у світі. Більше і більше іноземців хочуть відвідати Вінницю. Через можливість, тобто молодіжні волонтери приносять нашу українську культуру в свої держави, розповідають про нас. Шарлот, наші слухачі вже з вами знайомі, адже ви були гостею однієї з попередніх програм. Our listeners are already acquainted with you because you've been to this radio before. Yes. І ця зустріч відбувалась 8 місяців тому, якраз в початок приїзду до Вінниці. Ви тоді розповідали про позитивні враження від нашого міста. Ось минуло 8 місяців. Чи залишились ці враження такими ж позитивними? That first meeting happened 8 months ago, and you told that you are impressed by Ukraine. And for now, after eight months, do you still have pleasant feelings toward Ukraine? Yes, I actually think it's growing with every month that I've been here. Because when I look back on the first month, it was still all very unclear for the most part for me. The language, the work that I had to do. And now it's so crazy how 8 months later, the perspective can change so much. You can know the language, the people, and just fall in love with the culture. So I'm very happy. Шарлот каже, що її любов до України лише зростає, тому що перший місяць все було трохи незрозуміло для неї, вона була в стресі, що трапиться. А зараз вона вже більш спокійно, вона вже сприймає мову, людей і дуже закохалася в Україну. Що ви увесь цей час робили? У вас було дуже багато планів. Чим займались? What have you been up to during these 8 months? Actually a lot, because you have the opportunity to do a lot of different things, different projects. But something that I've done and I'm very proud and happy for is that I made this English city tour in Vinica. So that's something I love to do because I studied history and I worked as tour guide in the Netherlands. So now I created the opportunity for myself to do this in Vinica and to teach people the history in the English language. Шарлот каже, що вона працювала над багатьма проєктами, але чим вона найбільше пишається, це англомовні тури по Вінниці, тому що в неї є історична освіта, і в Амстердамі вона працювала туристичним гідом. І зараз у неї з'явилася така можливість навчати вінничан про їх місто, про історію міста англійською мовою. Ця праця туристичним гідом, можливо, було щось таке, що вразило вас найбільше у Вінниці, саме під час таких турів туристичних, коли ви були гідом? When you prepared for tours, what was the most impressive about Vinica for you? What was impressive is actually that Vinica dates back so long ago, that it's a pretty old city, almost the same as Amsterdam. And when I walk in Amsterdam, it's very famous for the old history. And I didn't expect this of Vinica, actually. And
also just the architecture, the buildings of Vinica, the water tower, that's like my favorite place. So I'm very impressed how old this tower is, and that it has sustained to so much like wars and protests. Do you remember any dates? Of the water tower? It was built in like the 1900s during epidemics, and then they made this water tower. Шарлот каже, що найбільше її вразило те, що Вінниця настільки старе місто, фактично воно з'явилося тоді ж, коли і Амстердам, і вона цього зовсім не очікувала, і вся архітектура в центрі Вінниці, особливо водонапірна вежа, які були побудовані у роках 900-х роках. Долучаємо Девіда до розмови, щоб він не сумував. Девід, ви близько 2 місяців у Вінниці, правильно? You've been to Vinice about 2 months, right? Так. Він сказав так. Як би ви окреслили основну мету свого рішення долучитись до волонтерської діяльності і у чому ваша місія полягає? What is your main motivation of becoming the volunteer? How do you see your mission here in Ukraine? My mission, it would be to definitely to meet as much people as possible. Just to really get to know the country through, because I really feel that it's not known enough. There's not enough recognition for Ukraine as a country. So that's my main motivation. Своєю місією він бажає познайомитися з якомога більшою кількістю людей і дізнатися багато про Україну, тому що недостатньо інформації на європейському рівні про нашу країну. Тому він хоче поширювати знання. Наскільки рішення стати міжнародним волонтером, наскільки це було або спонтанним, або ви його довго обмірковували? І, власне, це перший волонтерський досвід, чи все-таки якісь вже країни були попереду? David, is it your first volunteering experience, or you've been a volunteer before? And was this decision to arrive to Ukraine spontaneous or well-thought one? It's my first volunteering, and it was very spontaneous. Цього перший волонтерський проєкт було дуже спонтанно прийнято рішення. А чим ви займались на батьківщині? Що ви робили? What have you been doing before coming here? I worked as an engineer. Він працював інженером. Детальніше. I worked as an engineer in embedded systems. It's basically electronics and computing in airplanes and satellites and cars, stuff like that. Він працював інженером в електроніці по машинам, супутникам і іншій техніці. Девіде, ви сказали, що мало обізнані в Нідерландах, я думаю, в інших країнах про Україну. Як ви обирали Україну і чому Вінниця? Я це питала минулого разу у Шарлотти. Чому Вінниця? Why did you choose Ukraine and especially Vinnytsia? Ukraine, as I said, I didn't know enough about the country, so it was a good opportunity to discover. In Vinnytsia, it's more because of the project and because after meeting Yaroslav, I had really a good feeling about him and the city. Україна, по-перше, тому що він хоче дізнатися більше про цю країну, відкрити її для себе. А Вінниця через проекти, він знайшов проекти на сайті і спілкувався з Ярославом і дуже цьому зацікавився. Так, з Ярославом, головою нашої організації. Якщо ви близько 2 місяців у Вінниці, якими були ваші перші враження? Чи були вони такими ж позитивними, як у Шарлот? І що ви вже встигли подивитись, побачити, познайомитись, можливо, з ким? What's your first impression of Vinnytsia? Are they positive? What have you already seen? Some interesting people you met? Yeah, it's very positive, especially thanks to Charlotte, because I think the second or third day she made me her famous tour. We went on this tour. I've mostly been in the city center actually, because I enjoy it a lot and I live quite close to it right now. And I think the interesting people I met, it's mostly the young people through the clubs, and for example this Alexei guy was very interested in Netherlands.
interesting person. Дейвід має дуже позитивні враження, особливо тому, що у другий чи третій день його перебування у Вінниці Шарлотта запросила його на свій тур, на свою екскурсію по Вінниці, тому одразу він дізнався багато чого про Вінницю. І в основному йому подобається бути в центрі. Щодо людей, він вже зустрів багато молоді, яка цікавиться Нідерландами. Загалом на клуби завжди приходить активний учасник Олексій, який дуже цікавиться Нідерландами. Можливо, якісь вже були спільні проекти у Шарлот і у Девіда? Чим вони, можливо, разом займаються? Це розмовні клуби чи ще якісь програми? Except for the language club, do you do any projects together? Together? Well, we sometimes have the opportunity to go to universities together, to make presentations together, and of course we have a project with a magazine, an intercultural magazine. We write everything ourselves, and that's something we can work together in, like work together, come up with ideas, and so actually we work a lot together. And David might continue your touring. Yes, David will probably continue with the English city tours, so I'm very happy that this will be continued in the future. Ну, по-перше, звісно, вони проводять нідерландський клуб разом, але працюють і над іншими проектами разом. Наприклад, ходять до університетів, організовують презентації нашої організації і також можуть просто спілкуватися, обмінюватися ідеями, надихати один одного. До того ж, Шарлот скоро від'їде, але її проект про тури може продовжувати існувати завдяки Девіду. Девід може продовжити цю активність. Девіду виходить трішечки легше бути вже другим, хоча був ще Моргенштерн з Нідерландів, правильно? І Шарлот теж певний досвід у нього отримувала. Наскільки, пані Олю, з вашого досвіду вінничани все-таки зацікавились голландською мовою? Багато людей на клуби приходить? Не дуже багато. На початку було більше, звісно, потім кількість потроху спадала, але є дуже активні члени, які регулярно приходять, які задають багато питань, надсилають відео до чатів, діляться якоюсь інформацією. Наскільки вона важко або легко дається? Можливо, є якісь такі особливості в мови? Це спитаю Шарлот. So, Charlotte, David, your opinion about how easy it turned out for Ukrainians to learn Dutch language? Or how difficult? What are problems? I think it is quite difficult, but that is mostly because Dutch is just not a very common language, internationally speaking. Вони вважають, що досить важко українцям дається нідерландська мова, тому що це досить незвично вивчати її, але клуби, нідерландські клуби, вони не лише про мову, а й про культуру. І що найбільше і найчастіше, можливо, запитують у вас наші молоді вінничани, які на клуби приходять? Чим цікавляться? Що їх цікавить найбільше? What are the most common questions you've got from Vinny's young people? What are they interested in the most? A lot of people, when I meet new people, they always ask me, oh, but what do you think of Ukraine? Where have you been? What are typical Ukrainian foods that you like? So that are, for me, like the most common questions. And then they ask about the Netherlands. But it also happens a lot of times that they don't know even the country of the Netherlands. For example, I went to a school and I told them, yeah, okay, my name is Charlotte, I am from the Netherlands. And they were like, huh? Like, I've never heard about this. So they get a lot of questions like, where is it? Is it in Scandinavia? Is it somewhere near Spain? Mm-hmm. So most of the times questions like this. Шарлот каже, що, по-перше, всіх цікавить її враження від України, що вона вже побачила, яку традиційну їжу скуштувала, і також питають про Нідерланди, але багато молодих людей навіть не знали до цього про існування такої України, тому у них з'являється одразу питання, де вона знаходиться, це десь в Скандинавії чи біля Іспанії, багато таких конкретних питань. Вінничани.
У вас багато в країні, я думаю, що багато, принаймні в Амстердамі точно, таких вищих навчальних закладів, куди би могли їхати вчитись студенти і ставати студентами українські? Do you have many universities in the Netherlands where foreign students, particularly from Ukraine, can enter and get education? Yes, I know in the Netherlands you have a lot of opportunities for foreign students from actually everywhere in the world. I know a girl here in Vinica that's Ukrainian, and she's actually about to go to Groningen, a city in the north of Netherlands, to study. So it's very good possible and something I encourage everybody to do because the Netherlands has a very good educational system. Шарлот каже, що в Нідерландах є багато можливостей для іноземних студентів, і вона особисто знає дівчину з Вінниці, яка в наступному році буде навчатися на півночі Нідерландів, в місті Хронінген. І Шарлот каже, що вона всіх би мотивувала вступати в нідерландські вузи, тому що система освіти у них дійсно ефективна. Наша система освіти теж ефективна. Чи пропонувала би Шарлот, наприклад, вчитись її землякам в українських вишах? В Києві, Чернівці, Вінниця? And would you recommend people from the Netherlands to come to Ukraine to get education? Oh, to get education? I would, because I've heard a lot of medical students, foreign medical students go to Ukraine. So, yeah, I would totally encourage people. The only thing is that I would tell them to be really determined to learn the Ukrainian language. Because I think for some people that are not ready to learn a language, they should be aware of this. Вона б порадила, каже, що бачила тут багато іноземних студентів, зокрема в медичних університетах, але одразу б сказала своїм співвітчизникам, що будьте налаштовані вивчати українську. Якщо ви не хочете вивчати українську, то і немає сенсу. Політехнічний технічний університет, він був би цікавий для студентів з Нідерландів. Девід ось просуває комп'ютерні технології, IT-технології українці дуже на високому рівні. Порадив би він своїм землякам, наприклад, такі виш. David, and we have a good education about engineering, about IT. Would you recommend people from the Netherlands to enter technical university in Ukraine? Yes, За кордоном наші дівчата і хлопці на високому рівні IT-технології, правда? Yeah, what I've seen so far, the universities here look pretty good, and also just the experience abroad is always amazing for students, no matter where you come from or where you go. Девід каже, що на перший погляд університети тут вони дійсно чудові, і в будь-якому разі досвід перебування за кордоном – це розширення меж і отримання важливих навичок, які допоможуть в житті. Професії. Я нагадаю, триває програма «Віч-на-віч». Гості студії волонтери Європейського корпусу солідарності з Нідерландів, Шарлот Спірінг, Девід Мевіс і супервайзерка волонтерів міжнародних волонтерських програм у громадській організації «Центр розвитку Пангея Ультіма» Ольга Зайковська. Телефон студії 55 29 76. Долучайтесь. Девіде, на чому ви, власне, хочете зосередитись у Вінниці, крім розмовних клубів? Що ще будете робити? David, what do you want to focus on what projects do you want to work on, except for the language clubs? On learning language, definitely. And we have this youth club that we started. I'd like to see that grow as well. Ну, по-перше, він сам хоче вивчати українську мову, зосередитись на цьому. І, по-друге, вони нещодавно почали проєкт Пангея Youth Club, клуб для молоді, і також хоче розвивати цей напрямок, залучати більше молоді. Я ще так підвожу. Чи є в планах поїздки в стіну? Шарлот була в стіні. Чи планує Девід туди поїхати? Чи знає він? Він же був в стіні. And about Стіна. What's your impression? Do you want to continue working there? Yeah, definitely. Так, він хоче також працювати зі стіною. Вам там подобається? Що ви для себе знайшли, наприклад, таке найцікавіше в стіні? Чи це вже було холодно? What attracts you in Стіна? What have you been doing there so far?
concrete. Бетон. Копання, бетон. Ну, No, більше вони also Він we've там been- працював, так? We've been hiking a little bit through Stina, you know. And actually I grew up myself in the countryside, and it reminds me a lot of the countryside when I grew up. That's Ну, у них там було багато фізичної праці, але також вони змогли походити по селу, побачити, наскільки воно гарне. І взагалі Девід каже, що він вирос у сільській місцевості, тому для нього це звично. Природа там дуже Так. гарна і колоритна. І хочу додати, що зараз у нас було багато фізичної праці у стіні, тому що ми готуємо будинок, в якому можна буде проживати довгий термін. І Це не той подальше будинок, який там є маленька хата і є Мгм. великий будинок, в якому ще треба добудовувати зручності, Ви хочете там додавати. приймати багато людей, я так розумію. Ми хочемо, щоб волонтери там були на більш довгий строк, там місяць, щоб могли регулярно, постійно працювати з сільською молоддю. Хтось вам допомагає в цих проєктах? Ну, це фінансово досить важко. Побудувати будинок, зробити в ньому відповідні зручності. Ярослав знаходить партнерів, пише проекти, наприклад, літній табір, який там відбувався, з того проекту було добре фінансування. Ярослав постійно шукає ресурси і партнерів. Що, на вашу думку, запитання вже до гостей, спільного між молоддю Нідерландів і України? А можливо, що відмінного? What similarities and differences you see between young people in Ukraine and in the Netherlands, maybe in France? I think actually that the least differences can be seen with the younger people. I think that's very true. yeah, the older generation, I can see more differences. But I've been to a lot of schools, I've met a lot of youngsters in Stina as well. And it's surprising that in Stina, such a small village, so far away from city life, the youngsters are pretty much the same as in the Netherlands. They all have like Instagram, social media, and iPhones, and they're very much the same, I would have to say. So I just hope that they learn English very fast, all the youngsters. And I think with social media, of course it has its downsides, but I think it's also very good because it also creates them this opportunity to learn English. Шарлот каже, що насправді між молоддю не так багато відмінностей, більше спільного, і навіть у маленькому селищі Стіна молодь відкрита до спілкування, вони використовують всі соціальні медіа, і вона бажає українській молоді якнайшвидше вивчити англійську мову, щоб взагалі не було ніяких бар'єрів, тому що дуже багато спільного і всі вони відчувають коннект. Раніше, в попередній нашій зустрічі, Шарлот анонсувала, що хоче займатися журналом, правда? Чи здійснилась ця мрія і бажання? Так, скоро у нас вийде другий випуск, в якому Шарлот є головним редактором. І навіть третій. Will it be the third issue of Mosaica when you are the main editor? The third, yeah. Да. Ну, взагалі це буде 9-й випуск Мозаїки і 3-й, коли Шарлот головний редактор. Самостійно вона написала 2 статті для Мозаїки, і інші волонтери також долучаються і пишуть свої статті. По поверненню на батьківщину, які плани має Шарлот? Чим вона буде займатися і чи будуть ці плани пов'язані з волонтерством надалі? Чи має вона, чи планує кудись їхати далі? What are your plans when you come back to Ukraine, and would you like to do volunteering again in your life? Actually, with long-term volunteering, I've heard that you only get like one opportunity. So sadly, I think it wouldn't be possible for me to go again abroad for 9 months. But I would definitely return to Ukraine. I'm actually working on creating a group travel for Dutch people in Kiev, Vinica, Kamenets-Podilsky. So probably next year in June, I will go with this group. So I will keep working on like partnership with the Ukrainian community. So that's something I'm very motivated for.
Шарлот каже, що довгострокове волонтерство на рік 9 місяців можливо зробити лише один раз у житті, тому вона вже не може поїхати у іншу країну на довготривалий термін. Але вона не буде втрачати зв'язок з Україною. Загалом з нідерландською організацією планується групові тури, екскурсії в Україну, Вінницю, Кам'янець-Подільський, Київ, Стіна, Буша. І це заплановано на червень-липень. Тобто влітку ми знову побачимо Шарлот в Україні. Я ще пам'ятаю, що батьки Шарлот дуже переймалися, бо вона заміж не вийшла в Україні. Як в цьому плані? Natalia remembers that your parents were worried that you can find a fiancé in Ukraine. What about your private life? Any candidates for your heart? Not Ukrainian actually, but there's one French guy that I met that is really fun, but I think my parents would not be as happy as me. But I know they are happy when I am happy. So if it were to happen with a Ukrainian, German, a French guy, they would always support me. Ну, з українців хлопців ні, але є один француз, який полонив її серце. Тут у Вінниці? Так. Ну, слава Богу. І Шарлот каже, що, напевно, її батькам би це не дуже сподобалось, але вона знає, що вони щасливі, якщо вона щаслива, і підтримують будь-який її вибір. Нехай то буде українець, німець, француз. Головне – це щастя дитини. Це прекрасно. Я думаю, що ми будемо часто ще бачити і чути, як Шарлот розвивається, і буде в нас не останній раз ще гостею. Девід, а як вам наша кухня? Я знаю, які позитивні враження в Шарлот. Вам кухня подобається? Українська? Cuisine, Ukrainian cuisine. Your impression. Чи ви тут не голодаєте? Aren't you hungry? Aren't you starving here? No. Не голодаю. Що подобається, можливо, найбільше? Some dishes that you liked so far. Borscht. Тут святе. Especially this borscht with cherry. It's very good. Він куштував борщ з вишнею, йому дуже сподобалось. З вишнею. Ну, ось так, от Вінниця. And the vareniki as well. Вареники. Can you tell her that I tried one time this holodets, this jelly with meat, and I love Ukrainian food, but this was like В Нідерландах нема холодцю. Вона якось один раз куштувала холодець, і взагалом в неї дуже позитивні враження про українську кухню, але холодець зовсім не сподобався. Ну, тому що в неї на батьківщині холодцю немає. До нього треба звикнути, він дуже смачний. You need just to get used to it. You need to eat more of it. І будемо підсумовувати розмову. Пані Олю, от які саме розмовні клуби були вже представлені в Пангеї? Багато було, так? І нідерландські далі які? Клуби завжди залежать від волонтерів, які ми маємо. Якщо є хтось далі, у нас є італійський клуб, наразі ні. Наразі у нас є французький клуб щовівторка о 6 годині, потім німецький клуб, також щовівторка 19:15, і нідерландський клуб четвер, 19 година. Раніше італійський вже був, так? Так. Правильно? І французький був, так? Чи тільки зараз він? Французький був раніше. В планах ще багато залучати міжнародних волонтерів до розмовних клубів? Звісно, ми шукаємо партнерів. Наразі чекаємо волонтера з Бельгії. Не було ще бельгійського клубу у Вінниці. Нагадайте слухачам нашим, будь ласка, де саме проходять такі зустрічі, де зустрічаються розмовні клуби? Розмовні клуби відбуваються за адресою Магістратська, 80, Level 80. Також щотижневі зустрічі Пангея Youth Club, це у квадрат. І вони безкоштовні, безкоштовно. Правильно? Тобто долучитись до них можна мати лише бажання. Звісно. Правильно? Ну, я вам дякую за розмову. Наразі програма «Віч-на-віч» добігла кінця. Нагадаю, сьогодні гостями студії були волонтери Європейського корпусу солідарності з Нідерландів Шарлот Спірінг і Девід Мевіс, а також супервайзерка волонтерів міжнародних волонтерських програм у громадській організації «Центр Пангея», «Центр розвитку Пангея Ультіма» Ольга Зайковська. Працювала в студії Наталя Тукалус, звукорежисерка ефіру Людмила Мороз. Почуємось в ефірі Українського радіо Вінниця на хвилі 88,6 FM. Дякую.